Третю добу в Україні вирує негода. Сильний вітер і дощ пронеслися західними областями. Без струму там залишаються майже 150 населених пунктів. Чого чекати від погоди далі? Про це у нашому сюжеті. Сильні вітрини вщухають на Прикарпатті другий день. Подекуди пориви сягають 30 метрів за секунду. Через негоду знеструмлені десятки населених пунктів у трьох районах. Буревій повалив дерева, пошкодив дахи, білборди та балкони. У горах випав сніг. Найбільше на гірськолижному курорті Драгобрат – понад 20 сантиметрів. Йде погіршення погодних умов, які характеризуються снігопадами, посиленим вітром, а також обмеженою видимостю. Тому рекомендуємо для туристів та туристичних груп на деякий час відкласти свої туристичні мандрівки на високогір'я. Деякі райони накрив мокрий сніг із куртовинами. На автошляхах дорожні служби встановлюють знаки попередження про обмежену видимість та ожеледицю. Синоптики пояснюють, усе це наслідки циклону. Прийшов північно-західного регіону активний циклон. 23-24 у нас були різкі зміни погодних умов. Понизилася температура при проходженні цього активного циклону, були сильні шквалисті пориви вітру. Вирувала негода й на Буковині. Напередодні райцентр Хотин засипало градом, а в селі Василів вітер зірвав дах із будинку культури. Дивом, ніхто не постраждав. Зараз чиновники оцінюють розмір збитків. В Ужгороді негода вирувала недовго, але встигла наробити лиха. Ось цей каштан упав на дах приватного будинку. Мешканці намагаються самотужки його залатати. Я сиділа ще в підвалі, і тут воно як грохнуло. Взагалі, я думала, що горіх пав, бо тут весь двор отак, всі-всі три здоровенні гілки. Повалене дерево комунальники вже прибрали. А от допомагати з подоланням наслідків, каже жінка, не квапляться. Сусіди ж нарікають, не раз просили чиновників обрізати дерева. Писали заяву, і я писав, підписувалися з сусідами колись пару років назад. Ну, нічого. Показували це дерево. Добре, добре, поїхали, і от доки не доживеться до трагедії, то це щастя, що не вбило нікого. У міській раді запевняють, спеціальні комісії вже підраховують збитки, адже від негоди постраждали не лише жителі Ужгорода. Дерева попадали також у Берегівському, Перечинському та Іршавському районах. Пошкоджено три автомобілі, а жителі Великого Березного та Середнього вітер залишив без електропостачання. Синоптики обіцяють, що тепло скоро повернеться, хоч і ненадовго. Уже в суботу температура підніметься вище 12 градусів майже по всій країні, а в західних регіонах – до 20. Антучак, Ольга Паламарюк, Мар'яна Мартин. Подробиці телеканал Інтер.